ролик, его сегодня начали крутить на украинском телевидении. Еще раз, ты не жинка, ты захистница. В этот раз мы не остановимся в Тбилиси. Не, здесь да. То есть, если они подожгут Южный Кавказ, у нас не будет другого варианта, мы будем вынуждены идти уже до конца. Надо вспоминать, что мы не воюем ни с какими украинцами. И на Украине-то мы воюем только с временно пришедшей туда непонятно каким образом властью, которая, как она сама же доказывает всем вышесказанным, не имеет к Украине никакого отношения. И как криптохохлы ты начинаешь, просравшие свою родину, писать, что вот, есть патриоты, а есть охранители. Вот не придумали ничего другого, не нашли ничего другого, ресурсов не нашлось, кроме как защитить их покрышками. Что, вы серьезно? Ну, я клянусь, мне в голову не пришло. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це щоденний свіжий випуск, присвячений російській пропагандистській крінжатіні, їхнім вкидам, ну і, звісно, історіям про те, як вони не воюють із цивільним населенням. Але перш ніж я вас сьогодні справді буду і дивувати, і шокувати, друзі, не забувайте лишати нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації, і не забувайте підписуватись на YouTube-канал Курбанова Лайф і лишатися із нами. Я дуже вас прошу, якщо раптом ви зараз стоїте чи їдете десь у громадському транспорті, терміново треба сісти навіть якомусь незнайомцю на колінця. Тому що далі є шанси, що ви просто будете порушувати закони гравітації і впадете. Одним словом, ці закони гравітації ламає королева мати російської пропаганди Маргарита Сіманян. Так от, Марго каже, що виявляється, вони, ну тобто Росія, зовсім не воюють із українським суспільством. Вони винятково і тільки проти влади. Все це безобразие, всі ці, як пише Тютчев, богохульні уми і богомерські народи ополчились проти нас і думая о том, что мы воюем с Украиной и с украинцами, надо вспоминать, что мы не воюем ни с какими украинцами. И на Украине-то мы воюем только с временно пришедшей туда непонятно каким образом властью, которая, как она сама же доказывает всем вышесказанным, не имеет к Украине никакого отношения к интересам украинского народа. Мы воюем с этой богомерзостью. И поэтому наш проигрыш, в который я не верю, с Божьей помощью, не будет означать, что мы проиграли царство тьмы. Наш проигрыш означал бы, что человечество проиграло царство тьмы. Вот этим богохульным умам и богохульным народам, богомерзким народам, только вдумайтесь, проиграло бы все человечество. Поэтому надо взять себя в руки, отбросить неприятные, которые происходят, к сожалению, до сих пор, и на самых верхах, и не на самых верхах, интриги, себелюбивые такие, немножко даже сволочные, разборки, говоря бандинским языком. Забыть надо про это все и думать только о нашей победе, как о победе человечества над царством тьмы. Амінь, сестру, хтось міг би їй сказати, наприклад, Скабєєва. Але в цілому враження чи післясмак такий, що Геббельс зараз робить сальтуху в труні. Ви уявляєте собі? Виявляється, всі народи ополчились проти них. Ведь вони не такі, і не то, що о них думають, вони намного краще. Вони насправді, друзі, так і не зрозуміли. Вони ніколи не зможуть цього збагнути. Це в них народжений повзати, літати не вміє. А в нас вся влада, тобто джерело влади – це і є народ. Це територіальна оборона, це добровольці, це Збройні сили України. Ось вони і є дзеркало суспільства, яке так і сказала. Руський воєнний диктатор, іди пі-пі-пі-пі-пі, далі за текстом ви чудово знаєте. І все це на тлі того, що в Росії на даний момент говорить не тільки хата, в них палає ще й сарай. Із вірних сателітів нині у Путіна лишився хіба що самопроголошений президент Білорусі Хрубак Лукашенко. І то ці стосунки, вони більше схожі на стосунки папіка і утриманки. Навіть Вірменія визнала, що в союзі з Росією це була величезна помилка. Не хоче бути під підбором Росії і грузинське суспільство. З владою проблема, а от народ однозначну позицію займає. Тож тепер пропаганда пластером намагається заклеїти кульове поранення в серці їхніх стосунків із вчорашніми ще колись друзями. Причому погрожуючи
Ви не повірите. Далі увага. Звільненням територій та створенням сухопутного коридору. Десь ми це вже все чули. Здається, що в них такий флешмоб. Створи максимальну кількість сухопутних коридорів. Ірану, появление там не Росії, а Америки, это как раз страшный удар. То есть, если задать сейчас вопрос... Я не удивлюсь, если Иран отреагирует настолько жестко, что Пашинян будет сильно удивлен. Если там полыхнет, американцам очень выгодно. В очередной Конечно. Раз вбили, остановили грузопоток, остановили движение. А что лучше, если сначала полыхнет в Грузии, а потом в Армении, то у нас появится сухопутная дорога в Иран. Ну, она, в принципе, у нас и так есть через Азербайджан. Нет, потому что в этот раз мы не остановимся в Тбилиси. Нет, здесь да. То есть, если они подожгут Южный Кавказ, у нас не будет другого варианта, мы будем вынуждены идти уже до конца. То есть, это будет уже совсем другой уровень боевых действий. Это... Вообще, как они положились на американцев, это же вообще, не знаю, сколько ж... Вот, что у людей в голове? У Пашиняна? Не, у Пашиняна понятно, а окружение? Вообще, кстати... А кто там окружение? Да, окружение. Аллен Симонян, который хамит Марии Захаровой? Да это ладно, но просто они же понимают, что идут на заклание, все причем. Ну, я не думаю, что они так думают. Не. Они уверены, что все получится. Боже мій, а і справді, чому вони зробили ставку на Сполучені Штати Америки? Невже це найбагатша країна світу? Невже в них достатньо впливу, політичних важелів, озброєння, можливостей співпрацювати із своїми партнерами? Чому? Чому вони вирішили відмовитись від співробітництва із Російською Федерацією, яка, наприклад, в конфлікті між Азербайджаном та Вірменією сказала... Займайтеся самі, розуміючи, що Азербайджан буде повертати свої законні території. І нічого кинути чи протипоставити в Російській Федерації немає. А тепер вони такі, що ж таке случилось? Чому Америка? Чому вони вирішили не бути на стороні аутсайдера? Всі хочуть бути з неудачниками. Всі хочуть бути з тими, хто слабий. Ну і чому? Чому вони перекинулись на Південний Кавказ? Спитайте ви. Все дуже просто, бо з Україною, звісно ж, вже все вирішено. В окопі в нас лишився... Останній солдат. Техніки немає, кулі закінчились. А далі ви взагалі зараз втратите дар мови, бо виявляється, в нас нашу мобілізацію називають могілізацією. Ага, ці чортові півні навіть свого розуму не мають, живуть чисто нашими термінами. Украинцы прекрасно понимают, что угроза для них исходит не от действий России, а от преступной политики режима Зеленского. Сейчас это, в частности, повальная мобилизация, давно уже называемая на Украине могилизацией. Дело в том, что НАТО, как известно, ведет на Украине гибридную войну с Россией до последнего украинца. И украинцы после провального контрнаступления уже начинают заканчиваться. И попадать в мясную мясорубку не хотят. Поэтому военкомы пытаются отловить на улице кого угодно. Появилась информация о том, что выдавать Киеву мужчин призывного возраста готов Евросоюз. В очередной раз наплевав тем самым на свои принципы и ценности. Украинские мужчины быстро про это смекнули, и в соцсетях набирают обороты кампании по переезду беженцев в Россию, где уже нашли приют несколько миллионов украинцев. Комментарии, как говорится, излишні. Дивовижна, і справді, бо в Російській Федерації немає могілізації. В них нічого не відбувається, в них абсолютно все спокійно, і ми до цієї теми обов'язково з вами повернемось. Але, щоб просто підкреслити слова Нібензі, я хочу розповісти про те, наскільки насправді все погано в нас. Що буквально із салонів краси, із спортзалів, із кафе та ресторанів вже витягують навіть останніх жінок. Вже перевелися чоловіки в Україні. Що далі? Що далі, спитаєте ви? Цей кровавий режим Зеленського спустошить що? Будинки для літніх людей, пенсійний фонд, а потім що? Буквально із пологового будинку він буде забирати грудничків і одразу їх посадить що? Прямо на Абрамси? Буває, що це так, тому що потери огромні, ще раз повторяю, от ці всі мобілізаційні потуги, ну я не говорю там про ці фантастичні цифри, там 3 мільйони, але навіть 500 тысяч, которые они планируют, 200 тысяч в этом году, 300 тысяч в следующем году. Я понимаю, что сейчас они, видно, решили вообще взять на вооружение израильский опыт. Они уже и гарантии безопасности по израильскому образцу. Сейчас уже женщин начинают. Ну, давайте, делайте, как в Израиле, что все женщины, вне зависимости, там, фармацевт, медсестра, медицинское образование, все служат. Ну,
хорошо, тогда, так сказать, обезлюдьте Украину полностью. Давайте мы посмотрим этот ролик. Его сегодня начали крутить на украинском телевидении. Еще раз, ты не жинка, ты захистница. Я просто жинка. Я просто женщина, грешная и святая, слабая и сильная, серая и яркая. Сырая я скрава. Я просто жинка. Я просто женщина. Просто жинка. Просто женщина. Не просто женщина, защитница Украины. Вступай в ВСУ. Ну, я понимаю, что перед этим еще было, так сказать, предложение, по-моему, тот же Данилов его озвучивал, что снизить призывной возраст с 18 до 17 лет. Ну, то есть, вот он, Гитлер-Югенд или Фолькштурм, так сказать, в полный рост. И можно еще раз, еще снизить от 15 до 16 лет. Я думаю, они до этого тоже дойдут. Да, я, в принципе, думаю, что уже час в школах, в дитячих садочках. Ну, нахіба їм ці погрімушки, мішки, слоніки, котята? Одразу гранатку, одразу якусь там невелику озброю. Хай вони звикають, хай калаш перебирають, хай знають, що, звісно, всі будуть кинуті на війну проти Російської Федерації. Притому, на яку війну? Звісно, загарбницьку, бо це ж ми напали, а не вони на нас. Інша, геть інша справа – це Росія. 150 мільйонів диких патріотів. Воєнкоми не встигають розбирати заявки із добровольців. Тисяча претендентів на одне єдине місце в армії. Попит, ажіотаж, ну просто дикий. Люди зранку за місце в черзі, аби потрапити в воєнкомат, влаштовують бійки. Одне одного ще й намагаючись розпихувати ліктями. А волонтери? Ви хоч знаєте, що вони переживають? Ці бідні волонтери вже не знають, куди ці донати сплавляти. Грошей так багато. Бабки плетуть сітки. Мамки печуть пироги. Вся страна встала на защиту родини. І помощь СВОшникам. Щоправда, є тут все ж таки одне але. Так могло би бути, якби не було істочністю. Да навпаки. Сегодня уже какое-то очередное сентября, то есть они все один за одним просто радостно совершенно так перекликаются между собой, перетекают, выстраивая тонкую плиту, такую, знаете, тонкую паутину жизни, в которой нас ловят. И мы зачастую уже не понимаем, где мы, что мы, о чем мы, ко всему привыкаем. И полтора года уже, как идет война, но она ведь где? Она, кого она так сильно волнует? Ребят, которые на фронте, близких членов их семей, ну и 150 миллионов человек, сколько людей реально вовлечены? Миллион, два, три. Я включаю членов семьи, друзей, знакомых. А для остальных есть такое ощущение, что ничего не происходит. И пусть это будет все там. Мы иногда включаем Соловьев Лайв. Посмотреть, все нормально, ну хорошо, все. Вот давайте же, да? Не надо, то как-то чувство личной вины возникает, что вот пацаны воюют, а мы вроде бы нет. А потом, если вдруг начинаешь этим всем заниматься, то тебе начинает казаться, что ты же единственный спаситель, и тебе принадлежит истина в конечной инстанции. И как криптохохлы ты начинаешь, просравшие свою родину, писать, что вот, есть патриоты, а есть охранители. Кто такой охранитель? Это тот, который любит власть, а патриот, и с ним настоящие. Он всегда против власти, но он за родину. За какую ты родину, твою мать? Взагалі там 10-хвилинний спіч ми обрали для вас найцікавіше. Але для заспокоєння Соловйова все ж таки хочеться нагадати, що незабаром обов'язково кількість цих патріотів, які будуть вимушені поїхати вперше і в останнє за кордон, тобто на українські фронти, ось-ось воно, власне, все складеться. Мобілізація не за горами. Ну і все чому? Чому так погано в них? Бо всьому винні криптохахли. Я, до речі, друзі, так і не розібралася, що все це означає. Якого чорта ці криптохахли прийшли і захопили російські території? Ісконно російські території? Якого чорта вони розв'язали війну? Ну, а тепер не хочуть її припиняти, сідати за стіл перемовин і домовлятися. Якого демона вони, в принципі, напали на Росію? Хочуть
И сейчас в этом им мешают те захватчики наших территорий, которые, ну, исконно являются территориями русскими. То есть большого государства, да, здесь живут люди разных национальностей, у нас многонациональный край. И это наше достояние, а не наш недостаток. И поэтому никакого другого аргумента, чем мы хотим, они не говорят, что мы хотим захватить, а фактически они уже захватили. Вот. Они делают все для того, чтобы вот этот военный конфликт продолжался, а естественно рассчитывают они на то, что даже пусть он там мягко идет, но продолжался, рассчитано на то, чтобы состояние неопределенности было длительным. Поэтому и вообще вооружения, которые передаются в ВСУ, они же большей частью уже западные. Поэтому не украинцы с нами воюют. Воюют с нами и завоевывают, и пытаются удержать завоеванные, захваченные территории как раз натовские все страны. Но их не так много, как они хотят представить себе. Это мы так видим сильно, что других нету. Большая часть мира не поддерживает этого. Впихнути не впихуємо. Ви розумієте, що в них є до 10 наративів. Воює не Україна, воює НАТО чи світ. Українці закінчуються, але вони все ще продовжують захоплювати наші території. Страна в опасності, але Україна не представляє собою жодної загрози. Як все це можна вмістити в середньостатистичну голову людини, яка, дай Боже, закінчила 3 шкільних класи? Далі пішла в якийсь ПТУ, ну а вже потім просто спилася чи займається тим, що просто намагається вижити. От що він наговорив? Всі темники в один момент. Ну, а коли? Коли ми з вами напали на Росію і захопили ісконно русські землі? Правильно, в 14-му році. А що ми хотіли в 22-му році? Звісно, піти далі. Що змушені були в свою чергу робити росіяни? Захищатись. Як вони це роблять? Хірово. Що вони перетворили, друзі, наш Донбас? Донецьк, в якому колись був найдорожчий стадіон Європи – Донбас-арена. Круті ресторани, готелі, найдорожчі тачки, де життя, в принципі, гуділо та дзвеніло. Вони перетворили Донецьк в Тиву, в Магадан, в Псков, в діру, чорну діру маргіналів. Куди тепер для підтримки такого патріотично-бойового духу запускають артистів, які і віднині далі Донбасу, ну, тобто це єдиний закордон, і поїхати, власне, не можуть. Всі кажуть, що ми нікуди не уїдемо. У нас нет даже никакого желания и мыслей об этом, осознавая, что этот день для человека может быть последним. Это героизм в степени гениальности, неповторимо. Это пример всему миру, как нужно, как можно любить свою родину, жить полной душою, полной грудью и ждать. Приближать каждый день победу. Победу, которая будет в радость миллионам огромной территории самой большой страны в мире. Во славу Божию, во славу России. Я прям, друзі, реально уявляю цю країну. Знаєте, десь там за Уралє, за Байкалє, хрін знає, де воно знаходиться. Вау, клас! Наш Мелітополь, Мелітополь наш! Такмак! Де знаходиться той Такмак? Ми не знаємо, але він наш! Клас! Вау! Це така радість, це така перемога. Перемога над ким? Дуже хотілося б дізнатися якісь деталі, подробиці. Не тільки емоції, але їх, звісно ж, не буде. Росія в цілому – це мильна бульбашка. Це тільки красивий фасад, що давним-давно прогнив із середини. Всі їхні новації – це або вкрадене, або запозичене, або просто створене на базі західних розробок, деталей чи компонентів. Літаки, наприклад, є, протиповітряної оборони немає. Аеродроми є, а захисту немає. Вот оно, посмотрите. Значить, вот этих самолетов у нас всего 16 штук. Их делают, цена неизвестна, засекречена, естественно, там один самолет в год. Это очень сложная машина. Это очень сложная, очень дорогая машина.
И спустя полтора года войны, спустя двукратной атаки украинских беспилотников на аэродром стратегической авиации в городе Энгельсе, двукратная, она состоялась еще в прошлом году, в 2022-м. Вот не придумали ничего другого, не нашли ничего другого, ресурсов не нашлось, кроме как защитить их покрышками. Что, вы серьезно? Ну, вот я клянусь, мне в голову не пришло, потому что первый раз обсуждение того, что все самолеты защищаются капонирами вообще-то, прозвучало вот именно тогда, когда состоялась первая атака на эти самолеты в Саратовской области, я замечу. А потом был еще ряд атак. А недавно была атака на Новгородскую область. Говорили и об этом. И снова возникает вопрос, да какого черта полтора года войны? Это что, такая проблема? То есть это не проблема даже бетонные капониры поставить на самом деле, учитывая масштаб строительства в стране, количество людей, занятых в этой индустрии, ну и вообще и навык. Ну, все же помнят, наверное, как во время страшной пандемии, страшной просто, ничего страшнее в русской истории не было, в том числе и армия строила госпиталя, как китайцы практически там за месяц возводили полноценный госпиталь, когда задача стояла. А тут что, задачу... А кто здесь задачу должен поставить? Мне просто интересно. Зачекайте. Мова йшла про те, що в Росії озброєння аналогів нет. Правильно? Це константа, і ми це можемо підтвердити. Але ніхто не казав, що коли мова йде про аналогів нет, говорять про ефективність. Це просто дивно, десь смішно, десь нерезультативно. Але що, їм поставили задачу захистити літачки. От вони чимали, ну не подорожниками вже спасіба. І це при тому, що вони такі багаті. Вони такі забезпечені, стільки ресурсів, якими, звісно, весь світ просто заздрить і хоче заволодіти. Навіщо ж ви, голодранці, голожопі, спочатку, наприклад, спустошили Донбас, який ми згадували. Потім ви пограбували Херсон і Маріуполь, вивозячи з Херсону все, навіть скручуючи розетки. Розповідали про велике будівництво на захоплених територіях, але знову чомусь далі фасаду і руки, і гроші не дійшли. Ці гроші, як і завжди, спустили просто на найдешевше. Вже не ефективне, але колись дієве. На пропаганду. Кругу друзей только стартует на телеканале «Россия», а ее уже ждут с нетерпением. Шоу развлекательное, но будут и очень непростые истории, одну из которых ведущий Дмитрий Шепелев привезет из Мариуполя. Я, готовясь к программе, просмотрел большое количество материалов, которые посвящены животным, и я узнал, что здесь совсем неподалеку есть очень большой важный приют, в котором собраны домашние животные, в первую очередь собаки, которые остались из-за военных действий без хозяев. Одной из героинь программы стала Ирина Волик. Сейчас она хозяйка 400 собак. А еще есть кошки, енот, павлин и коза. В Донецке Ирина создала приют «Четыре лапки» и вот уже 9 лет спасает и выхаживает брошенных и пострадавших животных. Когда начинается обстрел или какие-то громкие звуки, они пугаются до такой степени, им нужно бежать. Донецкий приют, который сам нуждается в постоянной помощи, поддерживает своих коллег, волонтеров и в других городах Донбасса. Вспоминая, что пришлось пережить во время боев за Мариуполь, София рассказывает, именно Ирина и ее опыт помогли тогда спасти десятки домашних животных. Ирина приехала, начала оказывать помощь мне, во-первых, кормами, медицинскими медикаментами, больных животных, те, которых нереально вылечить мне, она забирала себе. Это Зак. В начале мая его нашли и спасли сотрудники приюта. Он был изранен, истощен. Переднюю лапу пришлось ампутировать. Но уже через 2 недели он учился балансировать на 3 лапах. Спустя 3 месяца он уверенно бегает и даже тянет поводок. В приюте 4 лапки Зак нашел новый дом. Но на самом деле он ищет нового хозяина, у которого будут добрые руки. Посмотрите на Зака. Он наверняка ваш. Потребностей у приюта много. В первую очередь это корма и медикаменты. На 400 собак удалось построить 150 вольеров, и стройку нужно продолжить. Я знаю, что хозяйка этого приюта мечтает построить контактный зоопарк и хотела бы построить маленький медицинский пункт, которым могла бы помогать животным, о которых заботится. Поэтому, конечно, я здесь, мы здесь для того, чтобы призвать, конечно, помогайте.
Чи може бути більшим цинізм, коли спочатку вони розстрілюють Маріуполь, вбивають власників собак, калічать собак, а потім їх рятують? І на людських трагедіях, на втраті, вони ще й будуть будувати свої шоу. Я дуже часто кажу, що вони обов'язково і неодмінно потраплять в пекло. Але я більше в цьому не впевнена. Щось мені підказує, що навіть в диявола більше принципів і людського, аніж в росіян. Не знаю, де їм може бути місце після того, що вони наробили. На цьому, друзі, крапка. Я, як завжди, закликаю вас бути активними. Не забувайте коментувати все почуте і побачене. Ну і, звісно, не забувайте ставити нам вподобайку. Це те, що дозволяє нам поширювати всю зібрану інформацію і потрапляти в рекомендації до інших глядачів і слухачів YouTube. Ну і, звісно, лишайтеся із нами. Підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Я дякую за те, що ви були із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.